Українці купують дорогі автомобілі попри кризу. Кожна третя іномарка продається у столиці. В липні українці придбали майже 6 тисяч нових легковиків, повідомляють в «Укравтопромі». Лідер продажів липня – Volkswagen Jetta, на другому місці – Toyota Corolla. На третій сходинці – Skoda Octavia. Банки знижують депозитні ставки та відмовляються від короткострокових вкладів. За півроку дохідність вкладів фізичних осіб по усіх валютах зменшилась на 1,5%. Дешевшають депозити через те, що в кінці липня НБУ знизив облікову ставку до 15,5% річних. Національний банк уже з початку року 4 рази зменшив облікову ставку і знизив її з 22 до 15,5%. Якраз найбільш суттєве зниження облікової ставки відбулося за останні 2 місяці. І це призвело до того, що в липні місяці цього року відсоткові ставки по депозитам вони зменшились іще на 1,5%. Тим часом розміщувати кошти на короткострокові вклади від місяця до 3 українцям вже майже невигідно. До того ж, окремі фінустанови взагалі відмовляються залучати кошти від населення на короткі терміни. Натомість збільшують привабливість вкладів терміном від 6 місяців до року. То зараз же банки вже ставлять максимальні відсоткові ставки по депозитам, строковість яких від 6 до 12 місяців. Тому тим фізичним особам, які планують в найближчі там місяць чи півтора розміщувати кошти на депозити, можна порекомендувати кошти розміщувати в найближчий час, тому що ставки будуть знижуватись, і фіксувати депозит на там на 6 або 3-12 місяців, тому що щоб на максимально довгий термін отримати максимально високу ставку. Нині середні відсоткові ставки за довгостроковими депозитами в гривні становлять 18% річних, у доларах США 6,5%, в євро 5% річних. Пологи по-українськи – безкоштовні, але дорогі. Майбутні мамі заздалегідь шукають лікаря, клініку і рахують, у скільки їм обійдеться народження маляти. Якщо у приватних клініках сума пологів фіксована, то у державних її замовчують. Я батько двох дітей, і ми народжували дітей у державній клініці. Не стільки багато грошей пішло на лікарів, скільки дуже пішло багато на ліки. Щоб всі розуміли, десь лікарям десь вийшло 4-5 тисяч, а десь 9, майже 10 вийшли ліки. У державному пологовому будинку доведеться заплатити за оформлення, обов'язкові та додаткові аналізи, обстеження УЗД, вітаміни, медикаменти та навіть бинти. А ще подякувати лікарям. Тож по Україні сума коливається від 12 до 50 тисяч гривень. Приватні клініки, як правило, укладають із пацієнтом договір. А вартість послуг тут залежить від пакету для пологів. В пакет на роди входить перебування до родів определенне кількість днів, само родорозрешение и пребывание после родов. Естественно, в пакет на роды входит и неонатологическое обслуживание деток, анестезиологическое обеспечение, само собой разумеется, и питание, обеспечение медикаментами, наблюдение в послеродовом периоде. Тож у середньому доведеться викласти від 50 до 80 тисяч гривень. Утім, за таку ціну для породіллі повний фарш. Лікарі від акушерів до інфекціоністів. У палаті міні-пологова зала, ванни, ліжка на пультах та відеоняні для немовляти. А після пологів тут можуть жити чи не усі родичі.